Вітаю вас, це ток-шоу «Акценти». Телефон нашої студії 60-22-01. Півгодини сьогодні будемо говорити про, звичайно, що про нагальне. В нашій студії ми неодноразово говорили на тему об'єднання територіальних громад. Які в нас тільки випадки тут ми розглядали. Була громада, яка хотіла об'єднатися, половина громади з одним селом, половина з іншим. Були громади, які просто не хотіли об'єднуватися, залишалися самостійним. У нас сьогодні безпрецедентний випадок. Громада хоче об'єднатися, а каже, що влада їм не дає зробити, позбавляє цієї можливості. Для початку подивитися сюжет про нараду, яка відбулася 3 числа. Потім мої гості прокоментують. Ми будемо говорити, що ж, як виходити з цієї ситуації. Це тупікова, чи, можливо, люди перебільшують, бо в нас є і інша думка. Будьте з нами. Над об'єднанням горішніх Плавнів та сіл Салівка й Келеберда почали працювати в 2015-му, розповідає громадська активістка Олена Андрушкевич. За словами жінки, наприкінці минулого року до міської ради горішніх Плавнів відправили колективне звернення щодо створення нової об'єднаної громади. На жаль, у останньому листі, який був поданий у кінці грудня, надали відповідь у кінці січня, в якому чітко було сказано, що у нас є якась новостворена ОТГ і потрібно робити перевибори. Які громади входять до нового об'єднання, міська рада не пояснила, говорить юрист Ганна Горбова. Та додає, на сьогодні пенсійний фонд, податкова та управління поліції горішніх Плавнів переведені на баланс Кременчука. Малий бізнес і середній бізнес дуже занепокоєні, оскільки вся звітність, яка йде до податку, яка йде до пенсійного фонду, у випадку будь-яких складних питань нам прийдеться їхати до Кременчука. Ганна каже, за кількістю сплачених податків до міського бюджету горішні Плавні посідають перше місце у Полтавській області. Тож гроші міста мають зосереджуватись безпосередньо у горішніх Плавнях. У тому випадку, коли ми приєднаємось до іншої територіальної громади з центром не в горішніх Плавнях, то безпосередньо всі ці видатки будуть надходити до центру тієї об'єднаної територіальної громади. На нараду з питань децентралізації охорона Горішньоплавнівської міської ради не пропускає представників громадськості. Охоронці, порушуючи закон про доступ до публічної інформації, без будь-яких пояснень не впускають і журналістів. Представники міської поліції на наше прохання не називають власні імена та відмовляються показати посвідчення. Викличіть своє керівництво. Після дзвінка поліцейського до нас спустився невідомий чоловік. Керівник? Ні. А чому ви до нас спустились? Я так захотів, це моє особисте бажання. Угу. Так ви не хочете представлятись, так? Ні. А хто це? Ви знаєте, хто це за чоловік? Знаю. Скажіть, хто це? А як вас звати? Представтесь ви. Ви також не відмовляєтесь представлятись? А вас як звати? Після звернення охоронця не дочекалися ми й представників прес-служби міської ради. Скориставшись запасним входом будівлі, ми потрапили на нараду до мера міста. Під час зустрічі з головою облдержадміністрації Валерієм Головком та уповноваженим Кабміном з питань децентралізації Андрієм Пісоцьким, голова Салівської сільської ради Любов Бовбас повідомила, Салівка та Келеберда прагнуть приєднатися до горішніх Плавнів через зручну розв'язку громадського транспорту. За її словами, об'єднання може вирішити й іншу проблему – відсутність медичного обслуговування в селі Салівка. Нашу територіальну громаду довгі роки обслуговувала Пришипська дільнична лікарня. І був один лікар, який приїздив до нас тричі в тиждень, вів прийом серед населення. А тепер Пришипська територіальна громада об'єдналася з Кобилячківською і категорично забороняють цьому лікарю вести медичне обслуговування наших жителів. Про перспективи майбутнього територіального об'єднання горішніх Плавнів у міського голови Дмитра Бикова ми не дізналися. Очільник міста не відповів на запитання журналістів. Експерт Офісу реформ Олександр Полупан говорить, до міськради горішніх Плавнів входить вже окрема Дмитрівська територіальна громада. Тож для приєднання до горішніх Плавнів сіл Салівка та Келеберда потрібні зміни у законодавстві. На сьогодні Дмитрівка – це об'єднання територіальних громад, виведення її в самостійний об'єкт,
з Комсомольської чи з Горішньоплавницької міської ради. І тоді можна починати процес об'єднання. Якщо Комсомольські приймуть це рішення, тому що Горішні Плавні в ситуації, або вони приймають рішення, або вони йдуть під Кременчук. Олександр Полупан каже, зараз у промисловому Кременчуцькому регіоні серед необ'єднаних громад залишилося два міста обласного значення – Кременчук та Горішні Плавні, а також 6 сільських рад. Тобто ми на базі 4 сільських рад і 2 міст можемо вести формування об'єднаної територіальної громади або одної, або 2. Що знають про об'єднання територіальних громад, ми запитали у місцевих з Горішніх Плавнів. Ви ще чули про об'єднання територіальних громад? Только що в горісполкомі. Чесно, у мене ребенок, когда объединят, так объединят. Какие плюсы и минусы этого, я же не знаю. Если бы разъяснили, я бы тогда могла точно сказать, я за или против этого. В 16-м закрыли хлебзавод, трикотажку тоже будут закрывать люди без работы. И куда это катится, в чем? Да это же такой вопрос, это бессмысленный. Деякі жителі із Горішніх Плавнів вважають місто самодостатнім. У нас і так дуже мало з бюджетного, так сказати, нашого спонсируються нашим містом. Тому, якщо ще це об'єднувати, і це буде все йти з нашого бюджету, напевно, буде ще менше бюджетних коштів йти на допомогу населенню. Саловка і Каліберданы нічого не дають. Ну, яка різниця, що до чого-то нас присоединять, до Комсомольська. Вони зараз закрили що? Закрили пенсіонний фонд, вони взагалі пенсіонних тут у нас сократили в місті. Ми зараз вже від Кременчуга все залежить. Уже не Комсомольськ. Хоча ми раніше нормально працювали і при Комсомольську. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. Ну що, пояснюйте, розказуйте, ви погоджуєтеся з думкою, з тою позицією, яку побачили, наші журналісти озвучили? Так, насправді погоджуємося, бо саме так у нас і виходить. Населення міста нашого хоче, щоб ми створили об'єднану територіальну громаду і залишилися центром цієї громади, а на жаль, цей процес гальмується. Так, давайте з самого початку, щоб було зрозуміло, де так би мовити, зарита собака, в чому проблема? Дана проблема почалася з того, що ще наприкінці 2015 року, всередині 2015 року, було прийнято рішення про об'єднання територіальних громад. Були проведені громадські слухання в Горішніх Плавнях, тоді ще в Комсомольську, були проведені слухання в Салівці і в Килиберді за ініціативи тодішнього мера Супруна. Дані слухання пройшли у всіх трьох місцях однаково, тобто всі були за об'єднання територіальних громад. Поки цей процес є добровільним, треба вирішувати питання якимось чином. Ми вирішили, що так, треба об'єднатися, бо ці населені пункти найближчі до нас, вони передбачені перспективним планом. Отже, надали згоду. І після того, як закінчився термін, коли в нас був мером пан Супрун, далі прийшла нова влада, і даний процес трошечки загальмувався. Потім він відклався взагалі. І на даний момент, коли постало питання, яке пов'язано з міською лікарнею, а також з іншими державними установами, то тоді почали розбиратися. Що за проблема з лікарнею? Проблема з лікарнею в тому, що зараз створюються госпітальні округи, так, є. І яким чином, якого статусу буде наша міська лікарня. І на підставі цього громадськість знову підняла питання об'єднання. Тобто, чому загальмувався той процес і чи не пов'язано об'єднання територіальних громад з госпітальними округами. Надали роз'яснення громадянам на тему, що це не стосується. І після того вже почали піднімати знову питання, чому ж ми не об'єдналися, якщо ще в 2015-му надали згоду. 17-й рік. Знаєте, з Горішнім Плавнями все якось не слава Богу. То, коли вас перейменовували, ви сиділи до останнього, чесали лоби і думали, що закон про декомунізацію торкнеться всіх, тільки не вас. Коли у вас давалися терміни, ви вже в останній, пригали в останній вагон, і вам нібито не подобаються Горішні Плавні, хоча вже, чесно кажучи, ми з вами говорили, вся Україна до вас звикла, якось вже навіть так воно милозвучно звучить. Тепер з об'єднанням громади. Я так розумію, що питання гостро постало тільки зараз. Тому що, власне, всі, хто хотів об'єднатися, ну, такі три проблематичні громади в Полтавській області є, окрім вас ще дві,
І, ну, власне, хто хоче, то є такі, які не знають, дивляться, що буде. Подивимося, як у інших, які будуть гроші, вигідно чи невигідно. Власне, ви знову ж таки теж, я просто думаю, що ви теж можете пригнути в останній вагон, коли вас примусово, да, дотягнуть і примусово об'єднають. Ну, але поки що в сюжет всі ваші претензії вилилися на одну людину, це пан Биков, міський голова міста Горішні Плавні, я правильно зрозуміла? Да. Він гальмує, ви вважаєте, що він гальмує всі процеси? Ні, ми не можемо сказати, що він гальмує всі процеси. Угу. Це, ну, міська рада, голова міської ради, ну, це великий колектив людей. І яке звіно цепки, да, хто тормозит этот весь процесс, это очень сложно понять. Но на самом деле мы обращаемся к местной власти и задаем вопрос. Ну, не мы, это вас трое, чи вас больше? Нас намного больше, но сюда мы все не поместились. Тобто хто? Це якісь організації? Насправді у нас створилася ініціативна група у листопаді 2016 року, коли ми узнали про цю всю ситуацію, у нас ми розпочали збір підписів, і люди долучаються до нас у команду. Насправді у нас ініціативна група складається 20-25 осіб, хто займається саме безпосередньо цим процесом і знає всю інформацію. А взагалі у нас команда вже дуже велика. Насправді у нас вже зібрано понад 1000 підписів, і ми продовжуємо цей збір. І люди 155 тисяч живе в Криму. В Ми продовжуємо збір. Ще мало. Ну, тільки тисяча. Так, ми продовжуємо цей збір, і люди, які получають нашу інформацію, вони долучаються до нас у команду, потім самі займаються теж збором підписів. Ну, і взагалі... Давайте ще людям роз'яснимо. Так склалося ще з радянських часів, що до міської ради тоді Комсомольська було приєднане одне село, правильно? Дмитрівка. Дмитрівка, да. Так. Воно не виведене із міської ради тепер уже Горішніх Плавнів, там від села представлені два депутати, і вам поки що від по закону, наскільки мені сьогодні пояснили, Дмитрівка не виведена з міської ради, і ви не маєте права об'єднуватися з іншими, поки вас, тому що Дмитрівка хоче об'єднатися з іншим селом. Ну, якщо так розглядати, то взагалі тоді всі рішення нашої городської так, ми, ради, якщо так роздивлятися, то всі рішення міськвиконкому можна визнати недійсними. Ми сьогодні мали розмову з Міністерством регіонального розвитку, і нам пояснили всю цю ситуацію. Насправді це не є перешкодою для того, щоб нам почати створення об'єднаної територіальної громади. А перешкода яка? Ну, саме це Дмитрівська ОТГ. Матрьошка. Ну, так я про неї говорю. То що треба зробити? Ми чекаємо роз'яснення в письмовій формі Міністерства регіонального розвитку, і вони нададуть нам поради, як саме це зробити. Добре, ви отримали цей лист щастя, назвемо. Ви що з ним будете робити? Ходити по людях і казати, ось на міністерство дали відповідь, чи ви підете зразу з ним до міської ради? Так. Ну, якщо в цей раз двері не закроють, да. І крім того, що ми просто підемо, ми обов'язково надішнемо їм лист, тому що на листи ми отримуємо відповіді, а якщо ми просто йдемо, нам кажуть, що такого не було. Ми запрошували, чесно кажучи, міського голову, він сказав, що ця ситуація не варта ефіру, він не бачить як такої проблеми, він вважає, що ви її роздули. Чи сідали ви за стіл переговорів з міським головою? На жаль, я мала розмову не один раз. Ми надавали колективне звернення до нашої міської ради із підписами нашого населення. Міський голова і міська рада не роздивилися це на сесії, передбачені законодавством терміни. І при усній розмові з ним він сказав, що ми вам все надали у листі, будь ласка, читайте. Вчіть законодавство. Я почула цікаву фразу від наших, ви сказали, чи мої журналісти, що місто Горішні Плавні найбільше в області сплачує податків. Що це за податки і звідки ви знаєте, що найбільше? За офіційними даними статистики, береться кількість населення, яке працездатне населення на певній території, і береться кількість сплачених податків до місцевого бюджету. І за кількістю показників, тобто Комсомоль займає перше місце.
за кількістю сплачених податків, оскільки на даний час є Ростівський ГЗК дуже інтенсивно розвивається, тобто йдуть великі надходження до місцевого бюджету. А після якби об'єднання територіальних громад, ще більша частина тих місцевих податків, які мали б залишатися на місцях, їх ще більше буде залишатися. Чому ми і не бажаємо приєднання до іншої територіальної громади, щоб не получилося от вскочити в останній вагон, тобто коли нас примусово дооб'єднають або до Кременчука, або ще до якогось населеного пункту, ну, скоріше за все, що Кременчук буде, то от не хотілося б потім ходити, так сказати, розумієте, що терміни, ну не те, щоб, так би мовити, тиснуть, але вам треба щось робити, так, процес уже має йти. Поэтому ми почали бити на бат. Грубо говоря, бити на бат, почали з самого легкого, печатали... Печатали листовки на домашних принтерах дома, печатали, ходили, сами клеили. Как раз морозы только начались, а мы ходили по всем. Потому что в том, чтобы разместить информацию, достоверную информацию, то есть ничего более, кроме как все из законов, мы просили разместить это на местных СМИ, на что нам, к сожалению, дали отказ. Це було не, ми завжди відкриті. Чому треба починати з нас? Всі шляхи ведуть до Лтави. Панове, французи вважають, що будь-які проблеми треба шукати жінку, да, шерчеляфам, все там. В українців це навпаки. В будь-які проблеми треба шукати, проблема закладена в грошах. Поза очі кажуть, що не стільки ідеологія, яке село, куди приєднається, яке від'єднається, а насправді все закладено в, ви згадали вже, певний комбінат, от де є гроші, і певні села думають, що вони, проживуть дехто, каже, ми без Кременчука проживемо, ми проживемо без горішніх плавнів, тому що нам ГОК буде платити певні податки, і ми, чесно кажучи, чихали на вас усіх. Ну, може, правильно роблять. Я думаю, що і ваша проблема так само закладена теж в грошах. Ви думаєте, що не тільки в тому, що комбінат буде вам сплачувати кошти, правильно? Ні, ви ж на одному тільки комбінаті, даруйте, ви не проживете. А я знаю, що дуже багато населення горішніх плавнів на роботу їздить в той Кременчук, з яким ви так боїтеся об'єднатися. Грошики там заробляють. Дуже не уверен. На самом деле, у нас кременчужан намного більше працює. Да, так. У нас или на трикотажных фабриках, которые... И на ферролите тоже очень много ферролит работает. В основном Кременчужан. Той самый ферролит привозят иногда из других районов, не только из города Кременчука. Что вы скажете сегодня про свое место? Как вы его презентуете двумя-тремя реченнями? Что хорошего, честно говоря, зазнайтесь, какие у вас проблемы есть? Молоде перспективне місто. Дуже з розвиненою інфраструктурою. І ми бачимо подальший розвиток нашого міста. Ну, може, трохи утрірує наша команда, але ми вважаємо, що можна зробити міні-Швейцарію у нас на території України. Що у вас для цього є? У нас для цього є історичні міста. Куча островів. Замечательна природа, замечательна ліса. Пляжи. Комбінат не псує вам екологію, зізнавайтеся. Ну, екологію, звісно ж, да. Екологію, звісно, Швейцарія – це ще екологія. Ну, от у нас є отодвинуть немножечко екологію, то есть так сам по себе. Ну, смотри, как ветер подует, на самом деле. Если ветер дует от города, то вообще замечательно. Ви ще можете ставити якісь вітрильники, щоб думати. Я розумію, з цієї проблеми, яка у вас виникла на сьогодні, я думаю, що вона наразі є номер один, тому що від неї залежить і майбутнє міста, і ваше так само. Чи йшли ви далі? Я так зрозуміла, що ви зразу там на міністерство, бо Гройсману телефонуєте. Чи йшли ви до обласної ради? Ми спочатку написали колективне звернення до нашої місцевої ради. Після того, як ми не отримали відповіді на дане колективне звернення, ми написали листа до обласної ради, до пана Пісоцького, до якого ми долучили копію колективного звернення, копію підписних листів, повний пакет документів надали йому на розгляд. Він приїхав до нас на особистий прийом громадян до Комсомольська, до горішніх плавнів, вибачте. Привичка ще поки що привичка. 26 січня. Відбувся даний прийом громадян, на якому нам пообіцяли, що 3 числа буде ініційована спільна нарада з даного питання. Вона пройшла ця вона, нарада. Вона, да, пройшла ця нарада, да, ми бачили, якось зі сторони так ми її бачили. Він пояснив нам, що він просив запросити всі зацікавлені сторони, тобто питання, чому і як не запросили представників громадськості, він буде піднімати додатково.
І якби на даний момент ми написали ще одного запита, коли ж ви нам надасте відповідь на колективне звернення, на що нам дали таку двозначну відповідь. Ми його розглянули, але воно буде розглянуто потім. Сформірую, нам подали колективне звернення, а відповіли нам, що громадські місцеві ініціативи розглядаються зовсім в другому порядку. А чому до пана Пісоцького? Чому не пішли таки до обласної ради? Чи є представники, депутати від горішніх плавнів у обласній раді? Вони мають захищати ваші інтереси? Чому до пана Пісоцького? Тому що саме пан Пісоцький уповноважений Кабінетом міністра з питань децентралізації. До речі, на його захист, скажу, що сьогодні ми запрошували його до ефіру. Але в нього день народження, ми його вітаємо. Щастя вам і здоров'я. Але чекаємо цій студії, поговоримо. Нам теж сообщили, що сьогодні... Є причина не ображатися. Щодо депутатів від горішніх плавнів? Саме обласних? Так. Ну, це найбільш простіше, мені здається. Насправді всі знають це питання, тому що ми його піднімали, вже розголос підняли серед міста дуже великий. І ми так неформальну бесіду мали, але нам сказали, що якщо ви це все зробите, ми вас підтримуємо. Але на себе ми таку відповідальність брати не хочемо. Ой, як цікаво, чого? Тобто угольки витягуєте, а ми потім скажемо, що ми молодці. На жаль, це криволюція, ми знімемо вершки. Хай низи роблять, а вершки будемо знімати. Цікаво, а чи на сесії міської ради вам так само двері перед вами закривали? Насправді ми подавали, коли у нас, щоб попасти на сесію міської ради, за 3 доби треба дати заяву. За дві. Причому це нам сказали за 3. Для громадянину і помічнику депутату. Для нашої команди, на жаль, нам сказали за 3 доби. Ми подали заяви у кількості 5 осіб, щоб бути на сесії, подивитися, чи розглянуть наше колективне звернення, чи ні. На жаль, нам надали відповіді з орфографічними помилками. І дві особи переселили місцями. Так, я проживаю, на жаль, за містом своєї роботи. Так, це саме так. І Дмитрівськ, так, жителі Дмитрівки вже сказали, ти в іншій територіальній громаді, ви не маєте права бути присутнім на сесії. Тобто 3 особи пропустили, а 2 ні. А в мене вам така маленька порада, не думайте, хай буде дати 5, ми їх буде 10. Ви їх збираєте. Це просто такі трошки такі циркова програма, я так розумію. Так. Ну, тому що це поза межі всякого розуміння. Чим ви пояснюєте? Ну, ми знаємо всі, що робиться в нашому домі насправді, так? Чим ви пояснюєте таку позицію міської ради? На жаль, якби ми мали більш чіткі відповіді на наші листи, ми б змогли, так сказати, зложити якийсь пазл. Але на даний час ми не можемо зрозуміти позицію нашої міської влади. Скільки ми не намагаємося сісти за круглий стіл, ми у ще одному листі до міської ради ми писали, давайте сядемо всі разом за круглий стіл, давайте запросимо представників ЗМІ, представників громадськості, Салалівки, Килиберди. Всі разом сядемо і поговоримо, якщо немає чого скривати. Навіщо закривати двері? Так, а що приховують? Я розумію, що щось приховують. Питання – що? Нам також цікаво, що ви не знаєте. Насправді ми створили ініціативну групу. Можливо, хтось чогось не дооцінював, хтось чогось не розумів. І ми не хочемо, щоб було так, як з горішніми плавнями 2, да? Останній вагон нашого потягу. У нас була така позиція, що ми мали сісти за стіл круглих переговорів. Міська рада пояснить нам, що вони хочуть, ми пояснимо їм, що ми хочемо, і скоординувати наші зусилля для того, щоб створити нарешті цю об'єднану територіальну громаду і залишитися її центром. А на жаль, на превеликий жаль, наша влада не йде з нами на контакт. А ви йдете на контакт, наприклад, вже з тими громадами, які об'єдналися, яким є що сказати? Так. От так, Глобино, вони взяли і цілком так об'єдналися. У нас дуже у багато. У них вже є чим хвалитися, чесно скажу. У нас дуже багато друзів із різних регіонів, і не тільки з Полтавської області, потужність. А в інших регіонах є такі великі міста, як Горішні Плавні, ну там 55, там 40 тисяч, де є. Чи це тільки наше полтавське надбання? Ну, спілкувалася з представниками Асканія Нова. Вони створили об'єднану територіальну громаду ще у 2016 році. В них така доволі потужна
громада получилася. Хороша територія, там, є під що віднатися, під які гасла, туризм і так далі. Ну, природа. Я коли якби ставила до них запитання, до їх юриста сільської ради, кажу, розкажіть, будь ласка, наскільки це складний процес і які можуть бути підводні камені? Як мені відповіли, якщо йти по букві закону, то ніяких підводних каменів бути не може, було б бажання. Просто так. Брати і робити. Так. Просто якщо є бажання, то все робиться. Ми не можемо сказати, що не роблять. Можете роблять. Ну, не видно. Ми питаємо, скажіть нам, що покажіть, ви робите. Що ви робите? Покажіть громадськості, що ви робите. Ми ж нічого від вас не вимагаємо надзвичайного. Скажіть, щось робиться чи не робиться, і якщо робиться, то в якому форматі? Бо громадськість схвильована. Ну, поза очі, я зараз думаю, що відкрив маленький секрет, а може не секрет, ви на мене не образитесь, якщо я сказала зайве, ну така в мене робота. У вас є такі думки, звучать в горішніх плавнях, що пану Бикову ви хочете сказати до побачення наш Мішка, так? Олімпійський, і хочете йому недовіру висловити. На даний момент дане питання чи ви ще даєте йому карт-бланш? Ні. Підстави такого робити на даний момент нема. Сказати, що він нічого не робить, він робить і багато робить. Благоустрій в нашому місті великий. Але все так погано. Тут лилася така критика. Але отакі питання, які стосуються життя нашого міста далі. Не на сьогоднішній день, а далі. Як ми будемо жити через рік? Перспектива. Ми говоримо про перспективу, правильно? Так. На жаль, ми не бачимо. Просто робить дороги, там ремонти, там це хорошо. Але коли нас таке візьмуть, і дадуть, питання. Ідіть, ви будете там. Ми вже горішні плавня, на завтра ми можемо бути невідомо, більше, хто і невідомо. Дуже жалко, що сьогодні не присутствують представники Саловки, Кілеберди, ну, у них так служилися обстоятельства. Ми запрошували. Ми вже їхали їх забирати, ну, не вийшло у них. А давайте так, користуючись нагодою, так як у нас прямий ефір, і ви тут у нас у студії, хто знає, коли ви ще завітаєте, всі люди зайняті, до нас теж проблематично чомусь всім доїхати. А давайте запропонуємо пану Бикову зразу якийсь день в ефір. Я думаю, точно скажу, що ви готові до нього прийти от такий-то день. Давайте, так. Хай він назначить аудиенцію. Да, хай він назначить так. День та час, ми завітаємо. Пан Дмитро Биков, міський голова чарівного міста Горішні Плавні. Ми звертаємося до вас, ми вас запрошували в ефір. Ви сказали, що ситуація, яку ми говоримо, не така вже серйозна, мовляв, проблематики немає. Люди кажуть інше. Ми хочемо вірити в те, що ви до нас не завітали, тому що ви зайняті благоустроєм міста Горішні Плавні. У вас є дуже багато роботи. Сподіваємося все-таки вас побачити тут. Ми відкриті для всіх. А давайте ваші помічники якось знайдуть час і запросять у цю ініціативну групу. Ну, щоб проблема не розгорілася, правда ж, її ж можна вирішити до того, як. Найкраща війна, найкраща бійка та, яка не відбулася. Нормально? Так. Не образиться на мене мер Горішніх Плавнів? Ну, сподіваюся, що ні. І дуже було б гарно, якби представники вашої групи, вашої телерадіокомпанії так, завітали я про це не подумала. З нами на цю зустріч. І, напевно, їх би пропустили у цей раз, не так, як третього. Ну, я, знову ж таки, хочу сказати на захист, я це роблю не часто, на захист влади. Поза очі мені пояснили, чому не запросили ініціативну групу і не чому? Пояснюю. Ну тому що як сказати, ну, є певні питання, коли треба десь обійти закон. Я сподіваюся, що Кабмін зараз нас не чує, а все впирається в ті накази, які вони прийняли щодо об'єднання територіальних громад і проблему цієї, як ми кажемо, матрьошки. Ну, тому влада вирішувала, як же вирішити ваші питання так, щоб всім було добре, і обійти закон, і щоб це ніхто при цьому не постраждав, і, чесно кажучи, ніхто про це не знав. Ну, тому, я думаю, що і пан Пісоцький, і пан Валерій Головко зараз шукають, як нам пояснили, зараз шукають всі шляхи найкращого, найоптимальнішого вирішення, щоб і тим двом селам було вигідно, і тим двом селам, які хочуть до вас приєднатися, ну, в общем, цей гордій вузол якось розрубати, щоб було всім комфортно. Ну, чи надіємося на це? Передаю вам таку інформацію. Ми не проти. Насправді, я не бачу взагалі ніяких проблем. Ну, ви бачили, мабуть, в соцсетях ми викладували ролики, як от це відбувалося. Не пускали. Ну, скажіть, чому? Скажіть, чому? Тим паче ми просили нарушаючи конституцію, просто-напросто. В міську раду на другий-третій поверх, і нам теж перешкоджали це зробити.
Ну, я думаю, що ваша зустріч відбудеться, вже ніхто не буде цьому перешкоджати. Ми нікому не перешкоджаємо, традиційно говорю, що ми відкриті для усіх. Часто люди, коли до нас потрапляють, дивуються, що на Алтаві не треба платити гроші, і ми про все чесно, про всі проблеми говоримо, не замовчуємо, ми за людей, за правду. Сподіваюся, ви нам теж вірите. Вам дякую за розмову, вам хорошої дороги, процвітання горішнім плавням. Гарна назва, не хвилюйтеся. Будьте саме не перемикайтеся, за півгодини я чекаю вас з полтавських телевізійних новин. Хай вам щастить. Дякую.